Ніщо так не піднімає настрій, як інформація про ворожі втрати. За минулу добу наші захисники відправили до пекла ще 910 окупантів. Купою металобрухту стали 8 танків, 15 бойових броньованих машин, гелікоптер та купа іншої техніки. Також наші захисники відбили атаки російських загарбників у районах 22 населених пунктів Луганської та Донецької областей. Під Бахмутом прикордонники з мінометів відпрацювали по рашистських штурмовиках. На околицях міста аеророзвідка прикордонників виявила просування ворожих штурмових груп до наших позицій. Наші захисники здійснили по ворогу мінометний обстріл. В результаті одного штурмовика вбито, ще 4 поранено. На іншому напрямку ще 3 ворожі групи піхоти рухалися для атаки на наші позиції. Мінометні розрахунки прикордонників відпрацювали по противнику та ліквідували частину бойовиків. Та поки не всі вороги стали добривом для української землі, наші населені пункти та їх жителі продовжують страждати. Під російським обстрілом українське Нью-Йорк. Там пошкоджено 9-поверхівку. Сьогодні в день росіяни вдарили по містечку із артилерії та поцілили у будинок. Повністю зруйновані сходові прольоти між 6 і 9 поверхами, пробита стіна у більшості квартир, вибито шибки. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Сьогодні близько 11 години окупанти обстріляли село Варварівка Чугуївського району на Харківщині. Внаслідок обстрілу поранення отримали 2 цивільних. Крім того, о 12:00 ворог вдарив по Вовчанську. Там осколкові поранення отримали співробітник обленерго та 10-річний хлопчик.